Поговоримо з вами про сезонні захворювання. Все ж таки, осінь прийшла, починається кіхі-каха, і потрібно знати, як це розпізнати на перших етапах, і все ж таки не допустити хворобі, а якось подружитися з вашим організмом. І у цьому нам допоможе наш сьогоднішній гість Марина Горбачова, лікар-педіатр. Доброго ранку. Доброго. Ми дуже раді, що ви завітали до нашої ранкової студії, тому що тема така, знаєте, ключова, важлива. І всі ми зараз зациклені на тому, що є ковід. Але ж, окрім ковід, є сезонні захворювання, такі як грип, і навіть більше я й не знаю, які є. І тому хотіли б запитати у вас, що нам очікувати цього сезону, цієї осені, які можуть бути захворювання? Так, Ангеліна, ну дивіться, сьогодні нас дійсно дуже хвилює ковід, зокрема штам Дельта, який насувається, так? Але ж звичайні віруси осінні нікуди не ділися, вони є. Є грип. Є різні віруси, риносинцитіальний вірус, аденовірус і решта інших. Ми про них не забуваємо, вони є. Тому ця осінь планується бути досить напруженою. Слухайте, а є інформація, що вже наш улюблений ковід якось мутує і вже немає тих ознак, що були раніше, там пропадає нюх, смаки. Зараз які основні показники, щоб відрізнити звичайний грип від корони? Ну, дивіться, нюх і смаки, в принципі, і ніколи і не були основними ознаками. Це так чомусь між людей ходить, що якщо нюх втратив, то точно ковід. Насправді, 80% пацієнтів взагалі не скажуться на втрату нюху. Або це вже потім пізніше. Ну, і я більше з дітками маю справу, тому діти взагалі дуже рідко. Особливо, якщо це дитина до 5 років, вона вам не скаже, що мама мені або тато мені важко дихати, я не маю там відчуттів і так далі. Тобто це такі другорядні ознаки. Ковід у дітей може бути різних форм. Дуже часто починається зі шлунково-кишкового тракту, тобто якісь починаються розлади, блювання, послаблення стільця, а вже потім висока температура. Інколи з дихальних шляхів починається, і тут дійсно дуже рідко, дуже важко відрізнити, чи це грип, чи це ковід, чи це якийсь вірус інший. Тому дуже важливо на самому початку огляд лікаря. А ось дивіться, оцей момент, ви кажете, що зараз є і грип, ось ці сезонні захворювання. Так. А от зараз всі пішли в школу. Оцей момент, що всі діти почали одне за одним хворіти, і у всіх, в принципі, один і той самий зараз симптом – це те, що починається нежить, болить голова, якась температура, там, 37-37,5. Це що? Це який грип чи це вірус? Ну, дивіться, бачите, у вас така інформація, а в мене від перших уст пацієнтів інша інформація. Ага. Тому що зараз найчастіше починається все-таки з рідкого стільця, блювання, ага. І потім приєднуються оці дихальні розлади, так? Тобто нежить, каша. Втрата того самого нюху може бути, так? Тобто відрізнити на перших порах людини без медичної освіти батькам вкрай важко. Але якщо перші 3 дні в дитини немає високої температури, і це дійсно, як ви сказали, просто легкий нежить, то ми просто залишаємося вдома. Угу. Пам'ятаєте, в нас колись багато років тому висів оцей плакат? Це, мабуть, найкраще, що на сьогодні є. Так? Тобто залиштеся вдома, поспостерігайте за дитиною, як вона буде далі себе поводити. Якщо температура наростає або з'являються інші симптоми дитині гірше, то, звичайно, що ми або їдемо до лікаря, або викликаємо швидку допомогу додому. Так, ну тут одразу підпливає, знаєте, таке запитаннячко з приводу народної медицини. У нас як звикли? Дитина захворіла, поїхали чай з малиною, там, і клюква, і туди поїхали. Скажіть, наскільки це дієво в цій ситуації, і чи варто взагалі до цього вдаватися? Ну, дивіться, калина, малина, липовий цвіт – це дуже добре, дуже класно, бабусі, дідусі дуже люблять порадити. Ми це все слухаємо, пропускаємо, якщо це стосується дітей. Дорослих я не беру, робіть собі, що хочете. Дітей, будь ласка, не чіпати з калиною, малиною, тому що дуже багато алергічних реакцій. Тобто, ми, по-перше, не можемо це дозувати. По-друге, зазвичай дають вперше, коли ще дитина навіть не знайома з тою калиною, малиною, а її вже наколотили, коли вона захворіла. І ми, крім того, що маємо хворобу, маємо ще тяжку алергічну реакцію. І інколи до набряку квінки доходить і госпіталізуємо. Тобто, не потрібно оці всі трави, оці всі натирання, оці всі масла ефірні обов'язково. Взагалі дуже обережно з маслами ефірними, також дуже люблять включати і дихати. Так. Те саме відбувається. Взагалі у дітей раннього віку така анатомія дихальних шляхів, що набряк просто за секунду може розвинутися. Тобто набрякають дихальні шляхи, і дитина починає задихатися. Я перепрошую, а це пов'язано саме з фізіологією дитини, з особливостями, не сформованості? З особливостями анатомофізіологічними дихальних шляхів. Тобто досить коротка трахея, гортань, і набряк дуже швидко розвивається. Тобто може одразу і алергію заробити дитина десь? Ну так, якщо неправильно почати. Тобто найкраще
знаєш, з чого почати? Це просто гарно провітрювати приміщення. Так. Добре, якби був зволожувач повітря вдома. Це... Іонізатор ось цей? Ну, зволожувач самий звичайний, тобто підтримувати 50-60% за іонізатором чи без, то вже такі речі. Але ну, якщо немає можливості, хоча б набирати воду, просто ставити, щоб трошки зволожувати це повітря. Ну, звичайно, ми дуже залежимо від погоди. От так, наприклад, як сьогодні, то можна просто відкрити віконце і... Щоб це свіже повітря зайшло, воно досить вологе. А ви сказали, що просто можна набирати воду, а як це взагалі рекомендується робити? Ну, краще за все купити зволожувач. Самий простий, самий звичайний, вони недорогі, це буде найкраще. Тобто туди наливається водичка і підтримується температура, 50-60, вологість 50-60%. Деякі ще й температуру показують, що теж є добре, тому що ми зараз часто перегріваємо приміщення, хочемо, щоб тепліше, тепліше. Насправді, для будь-якого віку, і для дітей, і для дорослих, краще, щоб температура була 19, 20, 21 максимум, тоді легше всі і вірусні захворювання проходять, і ми тоді не чіпляємо нічого, тому що все, що ми чіпляємо, віруси, бактерії, це все через носоглотку йде. Тобто, якщо ми пересушуємо дихальні шляхи, ми дуже швиденько це все на себе приймаємо. Ну і зачекайте, Ран, тут є ще одне важливе питання. От зараз в осінню пору дуже погострюються алергії, алергічні реакції усіляки, і починаються вони ще влітку, до речі, це для мене був шок. Ну так, вони не загострюються, вони ще продовжуються з літа, скажімо. Ага, бачите, так. От різна інформація тоді, бо одні казали, що загострюються от саме вересень. І скажіть, будь ласка, як розпізнати у дитини на ранніх етапах прояви алергії? Ну, дивіться, знову ж таки, дуже важливий анамнез. Якщо в дитини вже раніше була алергія, то ми просто вже перед сторозі, тобто ми її чекаємо, якщо якісь світіння, там амброзія і так далі, ми до того підлаштовуємося, ми цього чекаємо. Якщо ми не знаємо, не було ніколи і вперше з'явилося, краще показатися лікарю. Так. Якщо, тому що ну, відрізнити теж досить важко, не всі віруси ну, з температури високо протікають, деякі віруси без температури, особливо якщо дитина вже контактувала з цим вірусом, так. І це повторне зараження, і тоді може бути просто нежить легенький, і все, і підкашляла трошечки, і все пройшло. За тиждень дитина може, а буває за 4-5 днів, може виходити в свій звичайний режим життя. Тому відрізнити алергія це була чи вірус, якщо це вперше виникло, дуже важко. Якщо це вже повторно, і мама знає, що робити, то, будь ласка, ну тоді, значить, антигістамінні препарати, які призначив лікар минулого разу, також туалет носа, також те саме зволоження повітря, тобто стежимо, щоб не було жарко в кімнаті. Ось дивіться, цей момент ми вже розуміємо, що робити, коли захворіли, а ось попередити хочеться. Там, знаєте, є, от, наприклад, теорія, що мамочки починають перед осінням з цим періодом навчання, вже там якісь вітаміни, вже, можливо, якісь там спреї, ще щось, але я знаю, що це пошкоджено, ну, навпаки, імунітет. А от як попередити? Можливо, чаї, можливо, там не робити так, щоб дитина, ну, там, ноги були в холоді. Ви б могли, от як лікар, все ж таки, вже з досвідом, які вже не бачилися всього, розказати про основні помилки батьків і дітей, і, можливо, якісь поради, як зробити так, щоб легше перенести цей осінній період? Ну, дивіться, треба просто змиритися і раз назавжди, і назавжди для себе усвідомити, що імунітет не можна погіршити чи підвищити. Так? Тобто, ну, на жаль, чи на щастя, немає такої чудодійної пігулки, яку можна було випити, і все. Наш імунітет стрибнув догори. На жаль. Тобто, на жаль. Особливо, якщо це стосується дітей, ну, дітей, взагалі дітей, якщо це стосується, так? Тобто, треба просто, щоб батьки заспокоїлися. Не буде іншого шляху, як перехворіти вірусами і бактеріями максимально в дитячому віці для того, щоб імунітет перезнайомився, і в дорослому віці ми хворіли рідше. Ну чому відбувається, от коли ми маленька дитина народжується, ми завжди обмежуємо якісь там гості і так далі. Чому? Так. Ну тому що просто тому, що якщо ми проконтактуємо, нам начебто нічого. Так, а якщо дитинка, вона вперше з цим стикається, і вона може захворіти. Тобто, ну, немає чудодійної пігулки. Вони всі хворіють, дітки, це нормально. О, це нормально, найголовніше. Так, це навіть добре для імунної системи. Наша задача – правильно вести, допомагати, підтримувати, не завжди тільки медикаментозно, підтримувати і психологічно також дитину. Ага. Тому що дитина переживає. Комусь подобається ходити в школу, в садочок, комусь ні. І тут виникають оці також, знаєте, такі качелі. Тобто навіть від того, що вона не хоче йти до школи, з'являються захворювання. Ну, можуть. Ну, ви знаєте, знову ж таки, як це працює. Тобто, ясна справа, що не вірус, не бактерія в нас із-за цього чіпляється. Але якщо дитина, ну, трошечки перехвилювалася, чи навпаки, там, дуже радіє чомусь, якомусь стану, так, вона може захворіти, може просто легше щось спіймати.
А ось дивіться, все ж таки, можливо, ви порадите, які, знаєте, я знаю, що нам в школі якась ще медсестра казала, оці вітамінки С, риженькі дрожжі краще приймати для підтримання імунітету. Можливо, от є якісь такі поради? Ні, навпаки, радять не закисляти середовище, ага, а залужняти. Тобто більше води пити. Вода, ага, лужна вода, пити, і воно тоді краще. Тому що якщо ми вітамін С бахнемо по вірусній інфекції, нічого хорошого в нас не буде. Ну, власне, що робить вітамін С? Укріплює судинну стінку. Угу. Ми і так маємо її укріпляти. Яким чином? Тобто маємо рідше хворіти. Для того, щоб рідше хворіти, ми маємо перезнайомитися на початку з вірусами і бактеріями. Для того, щоб все-таки якось допомогти, це гігієна. Тобто, ну, насправді ніхто нічого краще не придумав, ніж гігієна. Руки миємо, так? Вмиваємося. Тобто я коли бачу школярів, які з цими масками, брудні руки, маска тою стороною, потім хтось підійшов за ту маску, ще схватив. І ви знаєте, ця маска, вона ще гірше працює, тому що у нас тут, пам'ятаєте, казала вже слизова оболонка, і воно все наліпає на ці віруси. Тобто треба навчити дитину мити руки. Не просто навчити мити руки правильно. Ну, це знаєте, як чистити зуби. Ні, не обов'язково там зі спеціальним милом. Це як чистити зуби. Хтось і в дорослому віці чистить їх неправильно. Показати. Тобто є в усьому світі схема миття рук. Не тільки хірурги там миють руки правильно, по лікоть, так. Ми всі маємо так мити. Я коли знімала відео, працювала в лікарні також, і воно досить, мабуть, актуальне. І зараз як правильно мити руки. Саме просте, тобто навчіть дитину правильно мити руки, це не секундна справа. Це треба відкрити води, відкрити кран, відрегулювати воду, гарно закотити рукава, помити руки правильно, долоні, зовнішню поверхню. А давайте зараз спробуємо, все одно ми в ефірі. Почекайте, це виходить як хірурги, ось просто ось по самий лікоть і все. Чомусь думають, що так тільки хірурги, але хірурги, крім того, що миють з милом, те саме роблять, вони ще потім обробляють. Так. Нам достатньо просто помити з милом. Тобто мило наносимо по лікоть і потім ось так от розтираємо, потім збиваємо. І довольно руками ходимо. Ну, майже. Значить, майже. Дивіться, ще тут важливий момент. Тобто не купувати якесь мило з там суперпідвищеним антисептиком, там, типу Сейфгард і так далі. Я не хочу зробити непогану, нехорошу рекламу. Просто, звичайно, якщо дитина дитяче мило. Мило бажано, щоб воно було рідке. Якщо ми говоримо про дитячі колективи, якщо це ви вдома, і тільки ви, і у вас є гостьовий туалет для гостей, і тільки ви миєте тим мильцем руки, то, будь ласка, ви можете собі шматочок мати. Але краще, з точки зору гігієни, мати рідкий засіб. Просто самий звичайний. От, і ну все відкриваємо водичку, миємо руки. А ми б хотіли зараз, можливо, майстер-клас зробити, знаєш, це ж такі помиттю, якщо ви кажете, ну, та дивіться, я, в принципі, зрозумів, як тобто ми миємо дуже просто внутрішню поверхню, ага, так? Миємо зовнішню поверхню, миємо ось тут між пальчиками, миємо кожний пальчик. Окремо. Ага. Тому що тут же ж під нігтіками в нас найбільше, власне, і зберігається. Все, помили, і отак трошечки ще зверху. І потім до ліктів. Ну, тобто вже й не треба до ліктя, виявляється. Так, ну все, змили водичкою, обтерли краще, щоб це було знову ж таки паперові рушнички. Ага. А чому паперові? Ну, тому що ми ж звикли, що висить один. Один висить на 50 чоловік. Або у кожного свій виходить, так? Хтось витер ручки, хтось носика протер тим полотенчиком. Ну так же в житті працює. Так. Тобто звичайні рушнички. Насправді вдома теж. Тому що, знову ж таки, якщо ми говоримо про дітей маленьких, батьки з роботи, з якихось заходів приносять віруси і бактерії. Буває, що ніяк не проявляється, а дитина може захворіти, тому що для неї це все вперше. Тому бажано навіть, от, ну, щоб, якщо це рушничок, то він на одну людину, навіть не на сім'ю, на одну людину. І він часто міняється. Так, ну а я хочу все ж таки продовжити тему народної медицини, бо давайте. Батьки по-різному ставляться до дітей. І от скажіть, будь ласка, є такий міф, що часник повинен в дитячому віці от бути прямо на постійній основі в раціоні. Чи потрібно це? Ви знаєте, я вже думала, що ми ці теми не піднімаємо, але виявляється, що ще піднімаємо. Но ми вже живемо не в 19 столітті, так? Тобто в нас вже є, слава Богу, антибіотики. Так. Ми не загинемо, якщо щось треба буде, якщо буде ускладнення, бактеріальна інфекція. Тобто в нас є віруси і є бактерії. Віруси ми не лікуємо антибіотиками. Так. Ми лікуємо тільки бактерії. Якщо вірусна інфекція ускладнилася бактеріальною, тоді також ми додаємо антибіотикотерапію. Тобто, ну, я так розумів, що ви хочете просто з часником підійти до того, що це природній антибіотик. Ну, це не зовсім так, по-перше. Так. А по-друге, що якщо вже нам потрібен буде антибіотик, то ми будемо не чесноком лікуватися, а будемо лікуватися антибіотиком певної групи, відповідності з нашим захворюванням. Ну, не працює це так.
Ну, це чудово. Ну, просто зараз, ви можете повісити собі тут, багато людей раніше вішало, знаєте, і дихати, і навколо також. Так. Якщо це всім подобається, якщо вам в студії поговорити з усіма, якщо це нормально, це окей, будь ласка. Ну, я не проти, але це не працює. Ви знаєте? Ні, мені головне було зрозуміти від лікаря, професіонала, що це так не працює. Тому що деякі мамочки, вони все одно дають часник, дають калину, ось цю малину. І ось тут важливо було, що вже по-інакше. Працює, вакцинація працює, часник не працює. Вакцинація в дитячому віці. Вакцинація в дитячому віці, будь ласка, і дуже-дуже хочеться, і дуже-дуже бажано. Від грипу, 6 місяців, усі вагітні, усі люди похилого віку, усі немовлята. Чому? Тому що це 3 групи ризику. Ну, і ще четверта, люди з захворюваннями якимось хронічними або з онкологічними, тобто... Обов'язково. Перше, що ж треба зробити, вакцина від грипу вже є. Чим раніше ми її зробимо, тим краще, тим швидше ми будемо мати цей захист. А які ще потрібні вакцини дитині? Ну, це таке загальне питання. Ми бажано зробити всі, які є на повіку. Так, якщо це, ну, ми в залежності від віку говоримо, так, якщо це дитина новонароджена, то перші щеплення робляться у пологовому будинку, а далі вже щеплення з 2 місяців робляться в поліклініці або в приватній клініці. Так, ми всі робимо щеплення. Ну, не знаю, перераховувати вам коклюш, дифтерія. Тут питання до того, що, от, наприклад, дитинка з новонародженої, так, уже в перший клас іде. Які у неї потрібні щеплення, щоб йти в перший клас? Мати потрібно комплекс щеплень, щоб йти у перший клас безпечно. Так. Комплекс щеплень для дитини, ну, якщо ми говоримо про 6-7 років першокласку, це має бути коклюш, дифтерія, правець, поліоміеліт, гемофільна інфекція, гепатит Б. Кір, краснуха, паротит обов'язково, БЦЖ обов'язково, вакцини додаткові, так, які додаткові, я кажу додаткові, але насправді вони обов'язкові. Просто не всі, на жаль, у нас державою забезпечуються, але у світі вони обов'язкові. Наприклад, вакцина від менінгіту, менінгококова вакцина, так, вакцина від пневмококу. Тому що, до речі, стосовно вірусів сезонних, дуже багато на сьогодні пневмококів. От, і тому від них є вакцина, і, власне, вона робиться, може робитися в 2, в 4 і в 6 місяців, так, і потім після року повторюватися. І це є дуже класний захист. Тому що дитина буде хворіти, але буде хворіти легко. Тобто всі віруси будуть проходити так, ну, у легесенькій формі. Ну, всі це таке досить загальне, але, ну, більшість. Але набагато легше просто. Тому вакцинуватися треба обов'язково. Ну, ковід, на жаль, зараз не робимо поки що діткам до 12 років, але це тільки, ну, тимчасово. Вже скоро, вже зараз проходять дослідження, вже скоро ми почнемо. Але вагітних вакцинувати, так, обов'язково. Я от тільки народила дитину, у мене дитині 4 місяці зараз. Я робила свої щеплення 2 модерною на 37-му і 38-му тижні вагітності. І коли я це робила у Сполучених Штатах Америки, там це рахується як вагітні, перша група ризику, так? І нас просто всіх щеплювали. То в Києві в той же самий час я вела своїх пацієнтів, вони просто зверталися допомогою, і їх відмовлялися щеплювати. То зараз, будь ласка, ми вже більше знаємо, в нас вже більше досліджень, обов'язково щепити вагітну жінку. Тому що, по-перше, вона передає захист дитині, а дитина, то, що я вам казала, до 12 років поки що у нас не щеплена, то ми хоча б трошки їй до 6 місяців оцей проміжок, так, поки дитинка ще зовсім-зовсім маленька, вона вже матиме антитіла. І зараз, знову ж таки, в Штатах проводилися дослідження, які підтвердили, що дитина народжується з антитілами. Так. Тобто, ну, це важливо зробити. Тут також є одне запитання, тому що от дійсно думки з приводу вакцини від ковід, вони розділяються. Одні за, інші проти. На вашу думку? Ну, лікарі всі за, я сподіваюся. Насправді ні. В тому та й справа, що це не всі за. Дуже важко це прийняти, але... Тут хочеться, жаль, дізнатися вашу професійну думку. От вакцинувати дитину від ковід після 12 років. Це безпечно і ніяких жахливих наслідків не буде. Дивіться, від вакцини ми не можемо захворіти. А якщо ми захворіємо ковідом, ми можемо мати ускладнення. Тобто, так, є обов'язково в кожній вакцині є певні ускладнення. Так. Ви це прочитаєте, це абсолютно нормально. Може бути анафілактична реакція, але вона настільки рідко зустрічається, що якщо ми говоримо про статистику і переводимо це на популяцію дітей, які б захворіли ковід і мали ускладнення, то це просто, ну, якісь нереальні порівняння. Тобто опинитися в реанімації, так, з отримуванням кисню, і це в кращому випадку кисню, а в гіршому двох-трьох антибіотиків підряд і так далі. І головне ще одужати при цьому, так? Так. Це набагато тяжче, ніж вакцинуватися і там
багато бояться тої температури 3-4 дні. Ну, я була вагітна, і я температурила на вакцину. Ну, нічого страшного. Ібупрофен, парацетамол, чередуємо 3 дні. Ми знаємо, для чого ми це робимо. Тобто це звична просто реакція звична організму, реакція. І її боятися не так, треба. Так, це не те, що вакциною ми заразили дитину, чи вагітну, чи особу похилого віку, чи просто... Я зрозумів. А щось цікавий момент, просто коли ми говоримо про вакцинування вагітних, все ж таки кажуть, що вакцина, вона, ну, ось я пам'ятаю, що, мабуть, півроку тому казали, що не може тим, у кого проблеми з, є хронічні з легенями, у кого з почками, якщо не помиляюся, з нирками. І ось момент, чи є якісь протипоказання вагітним, коли не можна? Дивіться, протипокази до вакцинації не тільки ковід, а взагалі є завжди. Але їх настільки мало, що осі всі, що ви перерахували, це не протипокази, а це покази. Дивіться, якщо в людини є хронічне захворювання легень, так само, як ви сказали, чи нирок, то він перший на черзі, якого треба щепити. Тому що якщо, не дай Боже, він захворіє ковідом зі своїми хронічними легенями, ми його можемо не витягти просто. І так і сталося минулої зими, власне кажучи. Так, ну, взагалі, цікаво. Дивіться, якщо ми зараз трішечки підсумуємо вже нашу розмову, про те, що ми почали зі звичайних сезонних хвороб, все ж таки прийшли до ковіду, тому що, ну, тема така, яка зараз у нас... Дуже багато про це говоримо, і вона досить актуальна і зараз, тому що ми ще маємо ковід, на жаль. Чи можемо ми зараз коротко підсумувати, що, наприклад, потрібно пам'ятати батькам про те, щоб їхні діти легше перенесли саме це сезонні осінні захворювання? Ну, давайте спробуємо. Значить, перше, це вакцинація, якщо є можливість, якщо це, значить, дитина після 12 років, або ж якщо це дорослі. Тобто, не можемо вакцинувати дитину 5-6 років, вакцинуйтеся самі. Не принесете додому і не заразите свою дитину. Гігієна. Мити руки, вмиватися після школи, так, промивати слизову оболонку носа по можливості. Але найперше, це часто мити руки. Пані Марина, я вибачаюся, а ви сказали, уже не один раз повторили саме про слизову оболонку носа, а як діткам правильно її промивати? От, ну, дивіться, промивати прямо часто не потрібно, зранку і після того, як дитина повернулася з колективу, бажано вмитися і промити ніс все-таки водичкою, звичайно. Я не говорю про якісь спеціальні сольові розчини, це за бажанням. За бажанням ми можемо користуватися сольовими розчинами дітям по віку, тобто маємо пам'ятати, що дітки зовсім маленькі, це тільки у краплях, розчини вже пізніше. У спреях, так, тому що є ризик того, що дитина може захлинутися і так далі. Тобто пам'ятаємо про безпеку, але в принципі нам не потрібно спеціально сольові розчини. Просто звичайною проточеною водою просто промиваємо ніс. Так, як ми всі дорослі промиваємо. Ну, не буду вже в ефірі показувати. Ні, ми зрозуміли, так. Ні, ну тут уже без майстер-класів. Дякую. Так. От, ну і який третій момент у профілактиці, те, що я казала, обов'язково підтримувати температуру повітря квартирі, у будинку 19-20, максимум 21 градус, і зволоження повітря, щоб було 50-60% вологість, не менше. Тепер все, думаю, зрозуміло, і всі ми якось собі знотували, запам'ятали, тому що дійсно про цей момент зволоження по собі помічаю, що його не вистачає. Ну і прибирати там, час від часу прибирати, так? А сьогодні не можна, я вам скажу. Сьогодні за прикметами українськими жінкам сьогодні не можна прибирати, тому сьогодні ми відпочиваємо. Ну, ви знаєте, як скажу вам, я доказовий лікар, я нормально до того всього ставлюся, але це ви мені сказали про прикмети, і мені нагадалося про церкви. Так, ми можемо відвідувати, нічого не боятися, воно це десь туди. Тобто, все-таки пам'ятаємо про безпеку. До речі, сьогодні також не рекомендовано шити і готувати їжу. Ну, це так, просто, щоб для інформації. У лікаря немає часу, от добре. Проте рекомендовано, давайте наостанок. От є одне запитання, і важливо от зрозуміти професіональну точку зору. От коли кажуть, що дитина взагалі не хворіє, ну от просто не хворіє і все. Це пов'язано з імунітетом, чи як взагалі це можна досягти такого ефекту, щоб дитина не хворіла? Ви знаєте, це таке досить питання, ну, щекотливе, яке потребує уточнення. Тобто дитина якого віку не хворіє? Ну, дитина до року, я ще повірю, якщо вона сидить вдома, приватний будинок, нікуди не виходить, і батьки теж вдома, а звідки вона познайомиться з вірусом і бактеріями? Буває таке, так. Якщо ця дитина вже, ну, буває так, що і до 3 років сидять вдома, але зазвичай всі діти після 6 місяців, ближче до року, починають знайомитися з вірусами і бактеріями. Все решта залежить від індивідуальних особливостей організму, тому що ми, ну, дійсно всі різні, так? Тобто є момент особливостей кожної дитини. Але хворіють всі діти. Такого не буває. Буває, що хворіють в різних формах, бувають діти щеплені, які, ну, просто нежить якийсь легенький, і мама каже мені, та я це взагалі не рахую за хворобу, ну, і ходив собі далі в садочок. І, в принципі, так у всьому світі відбувається. То якщо ми це рахуємо, що дитина не хворіє,
то прекрасно, це нормально. Тобто дитина перезнайомилася, але в легкій формі, особливо, якщо ще й щеплена. Так, я зрозумів. Дуже дякую, що ви розпочали ранок у нашій компанії. Будь ласка. Друзі, ну, варто, напевно, закінчити тим, що всі ми хворіємо, і це абсолютно нормально, і боятися цього також не потрібно. І при нагоді звертайтеся до професіонала, до лікарів, і не хворійте, бережіть себе. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Сподіваємося, весь наш контент для вас цікавий. Обіцяємо вам, що буде далі ще цікавіше, тому обов'язково підпишіться на YouTube-канал «Правда тут». Ну і на нашому каналі, щоб не пропустити жодне нове відео, умикаємо дзвіночок, ставимо лайки, пишемо приємний коментар.